День добрий. За мить розповімо вам про останні події світу та України. В ефірі денний випуск новин від «Правда тут». Мене звати Вікторія Панченко, і ми починаємо. На Черкащині сталася смертельна ДТП за участі двох автівок. Верховна Рада таки підтримала бюджет 2019. Британський боксер Тоні Беллю офіційно оголосив про завершення кар'єри. На Черкащині сталася смертельна ДТП за участі двох автівок. Під час ДТП автомобіль БМВ розірвало на дві частини, а його водій та пасажир від отриманих травм загинули на місці. Водій та пасажир позашляховика отримали незначні ушкодження та від госпіталізації відмовилися. Наразі всі обставини ДТП з'ясовують правоохоронці. Рятувальники, котрі прибули на місце пригоди, запобігли займанню транспортних засобів. Під Києвом затримали двох керівників слідчого відділу ДФС. Вони вимагали хабару 3 тисячі доларів від адвоката за непритягнення його підзахисного до кримінальної відповідальності за вчинення злочину. Затриманими виявилися начальник одного з відділів слідчого управління ДФС Київської області та його заступник. Наразі проводяться процесуальні дії, вирішується питання про повідомлення затриманим про підозру у вчиненні кримінального злочину. MyPol відтепер викликати поліцейських можна через мобільний додаток. В чому його особливості, навіщо він потрібен та як працює програма? Дізнайтесь із нашого сюжету. Через MyPol можна напряму без дзвінка повідомити поліцію про надзвичайну ситуацію. В додатку можна обрати тип злочину, і це повинно спростити вибір пріоритету виклику для копів. А особливість програми в тому, що для її роботи навіть не потрібен інтернет. Працює вона і в автономному режимі. В період вечірній, в п'ятниця вечір, коли не вистачає нам реально от певний період часу, півгодини чи годину операторів всіх тих, що в нас є, ми залучаємо максимальну кількість. В цей момент, якщо особа не може дозвонитися, вона може скористатися знову ж таки з цією послугою, і ми отримуємо як можна швидше це повідомлення. Також усім користувачам надходитимуть повідомлення про ситуацію в місті. Зокрема, інформація про перекриття доріг, пожежі, ДТП, які утворюють корки, а також описи осіб, які перебувають у розшуку. Ми зараз розробляємо експериментальну програму з ювенальної поліції України щодо дітей. Тому що ми, коли побачили статистику по правопорушенням, пов'язаним з дітьми, це дуже страшна статистика. Дійсно, ми маємо і булінг, і насилля. У майбутньому в програмі планують розширити анкетні дані користувача, такі як група крові чи алергія на медикаменти, щоб не виникло проблем під час надання першої допомоги. Також додаток перекладуть англійською мовою, аби ним могли користуватися іноземні туристи. Наразі програма працює у Чернівецькій, Івано-Франківській, Миколаївській, Волинській, Полтавській, Житомирській і Львівській областях. Давид Берішвілі, Андрій Жовтанецький, «Правда тут». І про ще одну резонансну справу. Напередодні у Києві відбулося друге засідання тимчасової слідчої комісії, що розслідує вбивство Катерини Гандзюк та напади на інших активістів. До столиці приїхав мер Херсона Володимир Миколаєнко. Каже, його радниця ще у перший день після нападу озвучила ім'я винуватця. Миколаєнко додав, що був у СБУ і озвучив підозри Гандзюк. Членам тимчасової комісії конкретних прізвищ не називав. Натомість їх назвали журналісти. 31 липня – ця дата поєднує вбивство двох людей – херсонської чиновниці та активістки Катерини Гандзюк та волонтера і учасника АТО Віталія Олешка. Напад на обох стався саме 31 липня. Сармату стріляли в спину. Він загинув на місці, Катерину облили сірчаною кислотою. Після трьох місяців реанімації і численних операцій вона також померла. Ці два вбивства, крім дати, може поєднувати ще й Херсонський ліс. За 25 днів до нападу під Херсонською обладміністрацією був мітинг. Люди вимагали припинити незаконну вирубку лісу у регіоні. Звинувачували у покриванні нелегального бізнесу очільника облради Владислава Мангера та голову УДА Ігоря Гордєєва. Останнього під час пікету жорстоко критикував Олешко. Та що поїхали? Поїхали, звісно, поїхали. Як ліс у вас вижигається. Владислав Мангер спостерігав за цим всім із вікна. Привернула увагу до цього саме Катерина Гандзюк. Вона теж звинувачувала обласну владу у причетності до вирубки лісів. Катерина також називала Мангера організатором Херсонського антимайдану. А після того, як його прийняли у лави Батьківщини, вийшла із партії. Стісняючись, особливо називали його ставленником криміналу, тобто, яким він є насправді. Мангер повністю, це перший голова облради, якому вдалося підкорити, підчинити повністю собі губернатора. Тобто він керує повністю у всіх питаннях,
них є вже зараз, я можу сказати, спільний бізнес. Тобто вони зареєстрували підставних осіб уже кампанію. У день мітингу під Херсонською облдержадміністрацією групі ветеранів АТО, в якій був Віталій Олешко, протистояла група, яку очолював Сергій Турбін. За версією слідства, він є ймовірним організатором вбивства Гандзюк. Сама активістка у той день писала. Журналіст Мар'яна П'єцух провела власне розслідування та з'ясувала, що підозрюваний Сергій Турбін неодноразово захищав інтереси обласної влади у питаннях лісу. Як мінімум двічі Турбін дуже яскраво засвітився як захист спокою власне обласної і місцевих влад. У іншій сутичці разом з Турбіним засвітився ще один ймовірний фігурант справи – помічник нардепа з БПП Миколи Паламарчука Ігор Павловський. Його нещодавно затримали, однак зробили це лише після публічного розголосу, хоча журналісти за судовими ухвалами знайшли підтвердження, що він фігурував у справі з самого початку. Поліція брала телефонні дані, вона це все причисляла, але, можливо, доказів було дійсно на той момент недостатньо, щоб його затримувати. Але таке дивне співпадіння, що чомусь раптом цих доказів стало достатньо, коли це прізвище оприлюднили. Тільки за рахунок розголосу це все було досягнуто. Це моя думка, я в цьому переконана більше, ніж на 100%. Стало відомо, що за день до затримання Павловського СБУ обшукала помешкання депутата Херсонської обласної ради і радника Мангера Миколи Ставицького. Тож, ймовірно, лісова тема розглядається як офіційна версія причин вбивства Катерини Гандзюк. Голів облради і ОДА все частіше згадують у цьому контексті журналісти. Є враження, що вони як мінімум знають, хто замовник. Офіційне слідство не має претензій до голів облради та ОДА, або ж до заступника голови ОДА Євгенія Рищука. Його ЗМІ теж називали серед ймовірних замовників вбивства. Новини, правда, тут. В Ізмаїлі запрацював оновлений навчальний центр морської охорони. У центрі збільшено навчальну потужність у 2 рази, є унікальний викладацький склад із фахівців, які добре знають морську науку і самі проходили службу у лавах морських прикордонників. Навчальний центр морської охорони є закладом європейського рівня з добротною матеріально-технічною базою, яку ефективно використовують і поступово оновлюють, в тому числі із залученням міжнародної технічної допомоги. Розвести військову техніку по Станиці Луганській 26 листопада запропонувала Україна на переговорах у Мінську. Про це заявила народний депутат Верховної Ради України, учасниця української делегації в тристоронній контактній групі в Мінську Ірина Геращенко. У той же час, як зазначає посадовицям, цей план може бути здійснено, якщо буде дотримуватися режим тиші. Нагадаємо, у тристоронній контактній групі з врегулювання ситуації на Донбасі нашу державу представляє колишній прем'єр Євген Марчук. Верховна Рада таки ухвалила законопроект держбюджету на наступний рік. Над головним фінансовим документом нардепи трудилися усю ніч. Пленарне засідання тривало близько 20 годин. Згоди дійшли на світанку о 6 годині ранку. За проголосували 240 народних обранців. Що ж до головних цифр бюджету? З 1 січня наступного року зросте мінімальна зарплатня українців до 4 173 гривень на місяць. Збільшиться і прожитковий мінімум на одну людину на місяць, він становитиме 1853 гривні. Курс долара прогнозують на рівні 29 гривень 40 копійок. Загалом доходи державного бюджету передбачено в розмірі 1 трильйона 2 мільярдів гривень, а от видатки становитимуть 1 трильйон 112 мільярдів 130 мільйонів гривень. Граничний обсяг дефіциту прописано на рівні 90 мільярдів. 40% з цих коштів піде на погашення кредитів та виплату боргів. Загалом прогнози на 2019-й позитивні. Зростання української економіки планується на рівні 3%, а от державний борг зменшиться до 52% ВВП. Представляла законопроект в Раді новоспечений міністр фінансів Оксана Маркарова. Вона запевнила, бюджет збалансований та реалістичний. З прийняттям головного фінансового документа держави українці вже привітали прем'єр та президент на своїх сторінках у соціальних мережах. Додам, що набере чинності закон з 1 січня 2019 року. Плати більше, їдь гірше. Чергове здорожчання цін на проїзд застало Києво-Святошинський район. Люди з цим категорично не згодні, тому пішли пікетувати обласну адміністрацію. Взяли з собою і кейс з грошима для одного з посадовців. Кого купували та чи взяли гроші чиновники – далі розкажуть наші журналісти.
І знову під стінами столичної облдержадміністрації гучні заклики та десятки людей. Обурені та зневірені мешканці Києво-Святошинського району прийшли вимагати зменшення цін на проїзд. Адже пасажирокілометр, який повинен коштувати гривню, для цих людей дорожчий чи не в половину. Уже за цей рік три рази є такі маршрути, які три рази необґрунтовано підняли тарифи, що обурило людей. Відповідне рішення про підвищення цін прийняли на одній з нарад перевізників. Ба більше, після самовільного підняття, не отримавши ухвалення в адміністрації, перевізники вийшли на маршрут. Три останні конкурси проводились непрозоро. Як вони проводились? Є дуже багато документів, які ми сьогодні надамо і покажемо. Несила терпіти таке знущання від перевізників привела до адміністрації й Дениса. Чоловік вже два роки бореться із дорожчанням, однак поки безрезультатно. Сьогодні разом із ним сюди прийшли десятки людей, які теж миритися з таким нахабством не збираються. Тарифи непомірні. Вони непомірні не тільки за мірками Київської області, вони непомірні навіть за масштабами всієї України. Вони одні з найвищих в Україні, найвищі в Київській області. Якщо по Київській області тариф іде близько 90 копійок гривня за пасажирокілометр, то в Києво-Святошинському районі тариф іде гривня 20, гривня 40, гривня 30. А в винному ситуації вбачають обласне управління інфраструктури на чолі з Юрієм Чередніченком. Чиновник обіцяв регулювати ситуацію, однак обіцяного ніхто так і не дочекався. Коли пан Чередниченко прийшов минулого року сюди до очолив управління інфраструктури, він казав про те, що він це все буде вирішувати. Дайте мені час, сказав пан Чередниченко. Я ж не можу так взяти і одразу все змінити. Так минуло вже майже півтора роки. Мало того, що нічого не змінилось, все тільки погіршилось. Чи то на заклики, чи то примусово, однак Чередниченко все ж вийшов вислухати вимоги людей. Однак громада такому керівнику вже не йме віри. Ми проводили позавчора нараду з представниками громадської ради Київська-Святошинська. Чиновник запевнив, що напередодні провели нараду з перевізником і тарифи вже знизили. Однак і цього люди слухати не захотіли. Натомість від чиновника вирішили відкупитись. Активісти підготували спеціальну валізу із грішми, аби той залишив посаду за таку собі кругленьку суму. Вам хватить, щоб ви дали спокій нам в районі. Людям уже набридло переплачувати і при цьому їздити все у тому ж застарілому та неналежному транспорті. Дивіться, порушення, які відбуваються, це позагаражне зберігання транспортних засобів, непроходження мета техогляду, зафіксовані неліцензійні машини на маршруті. Що це означає? Це означає те, що якщо якийсь, не дай Бог, ДТП, відповідальності ніхто не несе, бо перевізник каже, що це не його машина, бо вона неліцензійна. Загалом люди оголосили основні 5 вимог. Замороження тарифу на рівні жовтня 2018-го, відставка начальника управління інфраструктури, прискорення впровадження комунального транспорту в області, скасування останніх 3 конкурсів на перевезення та облаштування автобусів GPS-трекерами. Тетяна Попко, Євген Падерін, новини «Правда тут». У Херсоні тим часом триває транспортний колапс. Уже тиждень місто без маршруток. Так перевізники відреагували на рішення суду, який повернув старий тариф за проїзд. Влада ж у відповідь лише розводить руками, мовляв, не в силах вплинути на власників маршрутного бізнесу. Як херсонці виживають в умовах транспортної кризи, які подальші перспективи, дивіться у нашому наступному матеріалі. Херсон. Уже тиждень для містян, які не мають власного транспорту, день розпочинається зі стресу. Маршрутки майже не їздять, а комунальний транспорт переповнений. Так. Ну вот сейчас я вообще не могу уехать. Два троллейбуса проехала, третья, я вижу, вообще не может ехать. Ну как это лишить город без транспорта, я вообще не понимаю. Тож кожен рятується як може. Хтось іде на роботу пішки, хтось проситься у попутники до автомобілістів. Куди везуть, скажіть, будь ласка? На трьох штиків на Таврічці. Якщо ж пасажирам пощастить і вони таки дочекаються маршрутки, то платити доведеться 8 гривень, хоча офіційний тариф – 4. Почем білет, скажіть? Не знаю. Скільки беруть? Ребят, почем білет, скажіть? 8. По 8? Да. Водії ж маршруток кажуть, що виїхати на лінію готові хоч зараз, якщо буде вказівка керівництва. Там же ще суд закінчиться і буде все рішено. Ну нам приїдуть, скажуть, виїжджати на роботу, ми поїдемо. Але власники команди не дають, вимагають підвищити тариф із 4 до 6 гривень. Минулого тижня мерія так і зробила, однак це рішення скасував суд. От перевізники і пішли на шантаж. У Херсоні, де майже нема комунальних автобусів, а лише тролейбуси, це зробити легко. І всі прекрасно розуміють, що потрібно транспорт на комунальну основу перевести, ніхто нічого не робить.
Змучені транспортними випробуваннями мешканцями теж протестують. Днями під мерією вимагали від мера Володимира Миколаєнка піти у відставку або вирішити питання з маршрутками. Мер сам у відставку не пішов, а от керівництво управління транспорту звільнив та пообіцяв розірвати угоди з перевізниками, які не виходять на рейси. Зробили відповідальними керівника управління транспорту, зробили відповідальним керівника комунального підприємства, відповідальний міський голова. А ті люди, які саботують, вони, знаєте, таке враження, що ні за що не будуть відповідати. Нагадаю, це вже не перший транспортний пікет за останні тижні в Україні. Нещодавно проти підвищення цін виступили люди в Тернополі. Там з 1 листопада ціну на проїзд у громадському транспорті підняли удвічі. Так проїзд у тролейбусі з 4 гривень зріс до 8, а в маршрутці з 5 до 9 гривень. Люди влаштували транспортний протест маршрутка. Почали ходити на роботу пішки, підвозити попутників та пікетувати мерію. Перевізники натомість не вийшли на маршрути. За кілька днів рішення про підняття цін на 100% скасували. Вартість квитка у тролейбусах і маршрутках зросла на 1 гривню. Новини «Правда тут». У Пакистані троє смертників атакували посольство Китаю. Щонайменше 2 поліцейських вбили в результаті нападу, а охоронець був поранений. Поки точно не ясно, чи є постраждалі серед китайських чиновників. За повідомленням місцевої поліції, усі співробітники консульства в безпеці. 27 листопада у французькій столиці відбудеться аукціон, на якому буде продана частина гвинтових сходів Ейфелевої вежі. Мова йде про частину сходів, яка протягом 100 років з'єднувала другий і третій поверхи вежі. Залізні сходи були побудовані в 1889-му і використовувалися до 1983 року. Потім їх розрізали на частини і продали на аукціонах 1 грудня того ж року. Відзначається, що власником частини гвинтових сходів є приватний колекціонер з канадського Монреаля. У південній провінції В'єтнаму Біньфіок бензовоз зіткнувся з іншим автомобілем і врізався в лінію електропередач, а після того вибухнув. Пожежа, що спалахнула на місці аварії, перекинулася і на найближчі будинки. Вогонь знищив 15 осель. Крім того, у результаті інциденту загинуло 6 осіб. Вогонь ширився дуже швидко і впоратися з ним вдалося лише через 3 години. Під час гасіння пожежі були задіяні 9 пожежних машин і 65 рятувальників. Влада Мексики у штаті Чіапас затримала щонайменше 600 осіб серед учасників чергового каравану мігрантів. У районі міст Тіхуана і Мехікалі на кордоні з США сконцентрувалися 5,5 тисяч мігрантів з Гондурасу, Гватемали і Сальвадору. За попередніми даними, співробітники Федеральної поліції Національного інституту міграції Мексики здійснили затримання після того, як мігранти відмовилися просити про документи для перебування у Мексиці і отримання притулку. Нагадаємо, до кордону США з територією Мексики йдуть кілька караванів мігрантів з Центральної Америки. Американська влада заявила, що не прийме нелегальних мігрантів і посилила безпеку на кордоні. Також стало відомо, що Білий дім дозволив використовувати військових для захисту прикордонників та митників на кордоні з Мексикою, а за необхідності і застосовувати зброю. Сьогодні виповнюється 55 років з дня вбивства Джона Кеннеді. 22 листопада 1963-го він і його дружина Жаклін урочисто в'їжджали в центр Далласа на лімузині-кабріолеті. У 12:30 снайпер відкрив вогонь. У президента потрапили 2 кулі, одна у шию, інша в голову. Він помер, не доїхавши до Парклендського меморіального госпіталю. У вбивстві підозрювався 24-річний Лі Харві Освальд, колишній морський піхотинець, який мав контакти як з правими, так і з лівими угрупуваннями, організовані злочинністю і федеральними службами контррозвідки. Убивство Кеннеді стало одним із найгучніших політичних злочинів 20-го століття. Нагадаємо, Джон Кеннеді був обраний президентом США у 1961 році, ставши наймолодшим очільником держави за всю історію країни. Кеннеді вдалося провести ряд законів і змінити ситуацію в країні. Зовнішня політика Кеннеді ґрунтувалася на уявленні про комуністичну загрозу, і між СРСР і США ще зберігався стан холодної війни. Північна та Південна Кореї вперше за десятки років збудують спільну дорогу на кордоні між країнами. Вона використовуватиметься для спільних військових операцій. Зазначається, що ґрунтова дорога, що повністю проходитиме в демілітаризованій зоні, буде використовуватися наступного року під час військових операцій для виявлення останків загиблих солдатів під час Корейської війни 1950-53 років. Дорога буде завширшки у 12 метрів та пролягатиме біля міста Чхорвон. Крім цього, КНДР та Південна Корея домовились прибрати усі бункери та зброю в прикордонному селищі Пханмунджо. Нагадаємо, що раніше обидві Кореї почали демонтаж пропагандистських гучномовців на кордоні, а також значно скорочувати кількість військових.
У США та Канаді відзначають одне з найпопулярніших свят – День подяки. За традицією, кожен четвертий четвер листопада американці підносили хвалу Богові за щедрий урожай. З часом свято втратило свої релігійні коріння і перетворилося на сімейне торжество. День подяки – це день, коли люди можуть дякувати за те, що у них є. Сім'ї та друзі разом збираються за святковим столом, до якого традиційно готують фаршировану індичку, картоплю, овочі, журавлиний соус і гарбузовий пиріг. Також існує традиція в Білому домі – помилування індички напередодні свята. Для цієї церемонії відбирають кількох птахів, чиї кандидатури виставляють на голосування на сайті Білого дому. Їм також вибирають імена. Добіг кінця футбольний сезон 2018. Зокрема, на Київщині у Києво-Святошинському районі підсумували досягнення за рік. На урочистій церемонії відзначили та нагородили кращих футболістів. Про тих, хто творить спортивне сьогодення, дивіться у сюжеті. Футбольний сезон у Києво-Святошинському районі завершився урочистою церемонією нагородження. Під час концерту один одного вітають тренери та одноклубники. Запрошені на церемонію спортсмени представляють одразу чотири футбольні ліги. Були чотири дорослі ліги, були представники ветеранів команди 35+, так звані. Тобто це десь порядка 50 команд. Для аматорських та професіональних клубів Києво-Святошинського району сьогодні найочікуваніше спортивне свято року. Привітали футболістів із завершенням видовищного та, як завжди, емоційного року і представники райдержадміністрації. Наша молодь має бути спортивно загартована, наша молодь має бути сильною. У нас дуже футбольний район, у нас в кожному населеному пункті є футбольна команда, і наші футбольні команди нас надихають, вони приносять нам перемоги. Спорт в Україні – це новий потужний тренд, упевнені чиновники. Такого стрімкого зросту популярності футбол в районі ще не бачив. Головним обов'язком керівництво району вважає забезпечення спортсменів усім необхідним для високорангової підготовки. Планують будувати нові футбольні поля і загалом розвивати спорт у районі. Сьогодні ми з ними спілкуємося. Сьогодні ми хочемо їх чути і щоб вони чули нас. Для того, щоб ми об'єднали зусилля, для того, щоб ми прийняли такі програми, направили фінансування саме туди, де воно буде максимально ефективно саме для наших спортсменів. Керівники федерації певні, така готовність влади на підтримку одного із найулюбленіших видів спорту українців виправдана та достойна рівня мотивації самих гравців. Їхні здобутки і відданість футболу справді викликають гордість. Наша команда «Чайка» стала грати у другій лізі професійного футболу. І в нас був створений спортивний клуб «Вишневе», це жіночий футбол, перша ліга. Крім того, у нас грає 45 дорослих команд в чемпіонаті. Ми навіть не очікували такої кількості команд. Гравці та тренери отримали довгоочікувані нагороди. Тепер на них чекатиме заслужений, утім, досить короткотривалий відпочинок. Попереду новий сезон, нові перемоги і нові амбіційніші плани. Арман Лазарян, Павло Мельник, новини «Правда тут». Британський боксер Тоні Беллью офіційно оголосив про завершення кар'єри після поразки від українця Олександра Усика. Відповідне відео спортсмен оприлюднив у соціальній мережі Twitter. Настав час залишити ринг. Дзвіночок пролунав востаннє, і я хочу всім вам подякувати за підтримку, яку ви мені надавали впродовж всіх цих років. Але це ще не кінець моєї історії, тому залишайтеся в курсі подій, стежачи за моїм сайтом, написав Беллью під відео. Це вся інформація на цей час. Більше новин розповімо у вечірньому випуску. Наша команда вже готує для вас цікаві сюжети. Не перемикайте, побачимось.